Cloud, hit start. Okay, people are coming in. Dobry večer, Sim. Good evening. My name is Ihor Mikhaychishyn. I'm here with our two friends, Vlad and Mikhailo from Ukrainian Credit Union. Great to see that there were already people waiting to join our webinar tonight. Це є останній в нашій серії експерт інсайтів. Ми від вересня до тепер мали велику серію вебінарів. Вони всі знаходяться на нашій сторінці конгресу під теб програмами Expert Insights або на нашій сторінці канал YouTube. Там можна знайти кожний запис. Нині вечір маємо цікаву тему, щоб завершити нашу серію. Ми маємо серію про запуск вашого бізнесу, starting your business. So, перед тим, що починаємо, хочу пригадати нашим глядачам, що ми це робимо за підтримку Канадсько-Української фундації. So, thank you to the Canada Ukraine Foundation for their support of our work in this series. Нині вечором презентація буде по-українськи. Якщо ви маєте запитання, можете написати в кнопку Q&A вниз вашого екрану, і пан Михайло, і пан Влад будуть зі мною дивитися, чи є у вас запитання по-англійськи, по-українськи. Можете писати питання під час презентації чи після. Надіюся, що будемо мати час після презентації, якщо є якісь запитання, що не були покривані в презентації, або під час ми можемо тоді зупинитися і подивитися на ваші запитання. То з тим я передаю мікрофон і екран до пана Михайла і пана Володимира. Добрий вечір всім. Я, як пан Ігор вже сказав, я є Володимир, Влад, Кармен. Я з Української кредитової спілки є вже більше 20 років і працював в багатьох відділеннях, починаючи з самого низу і пройшов всі сходинки. Пан Михайло є юристом, дуже досвідченим юристом, і якщо у вас будуть питання, любі юридичні, він з радістю вам відповість. Сьогоднішній вебінар є для тих людей, що думають, чи вже почали бізнес, чи думають почати. Можливо, ви мали свій бізнес в Україні, і вам цікаво, чим відрізняється ведення того бізнесу в Канаді від того, як в Європі, чи в Україні, чи в Польщі, там, де ви вже мали. Про що ми сьогодні будемо говорити? Ну, з чого почати? Тому що кожний, хто збирається починати бізнес, він мусить подумати, що я мушу робити, які мої будуть кроки, далі, які є типи суб'єктів господарювання, тобто яким чином я буду проводити з юридичної точки зору, як мені зареєструватися, що мені які відносини можуть бути з податковою інспекцією в Канаді, і саме головне є банківські послуги, які ви можете отримати як бізнес, не як людина. Напевно, ви маєте свої персональні рахунки в фінансовій установі, але особливості того, які є бізнесові рахунки, сьогодні буду про то говорити. Знаєте, якщо тільки вам не подарували багато грошей, то і вам не треба думати про гроші, як то платити за житло, за їжу, за те, що ви збираєтесь робити, вам треба якимось чином заробляти. Говорячи загально, існують чотири способи отримання доходу. Перший є робітник. Робітник має роботу, яку йому надає роботодавець. І та робота належить роботодавцю, але він платить робітнику за той час і за ту кваліфікацію, яку він в цей час вкладає. Він отримує гроші за те, що він робить, за свій час. Друга є приватний підприємець, чи sole proprietor, то що називається англійською мовою. Та людина, вона володіє роботою. Фактично, людина і є робота. Ви самі вибираєте, що вам робити, ви самі заключаєте договори, самі їх виконуєте, отримуєте гроші і вирішуєте, що з ними робити. Третій спосіб – то є власник бізнесу. Бізнес – то є система.
Тобто є люди, які працюють, є певна команда, кожен виконує свою роль, і власник бізнесу належить та система, він отримує гроші не тільки від того, що він сам працює, робить, а й від того, що люди роблять. І сам визначає, що з тими грошами робити. І четвертий спосіб є інвестори. Інвестор має гроші, він дає ті гроші чи власникам іншим бізнесу, чи купує якісь цінності, і фактично, що на нього працюють, то гроші. Тобто власник бізнесу працюють люди на нього, система, приватний підприємець сам на себе працює, на інвестора працюють гроші. Ми сьогодні будемо говорити про тільки двоє, людину і власнику бізнесу. Ну, перше, про що я, чому я взагалі хочу робити бізнес? Чи я хочу працювати на кого, чи я хочу на себе? І то головне зрозуміти, що ви саме це збираєтесь брати ту відповідальність на себе. Ну і перед тим, як щось почати, треба зрозуміти, що я буду робити, чи я вже колись робив то, що я саме, який продукт мій буде, чи той продукт потрібен комусь, що я буду робити з самого початку, що я буду робити наступними кроками, як мій бізнес буде розвиватися. Я почну з цього і потроху-потроху буду розвивати в ту сторону. Тобто треба все оцінити. Чи в мене є гроші, чи якщо в мене нема грошей, де я їх візьму? Скільки мені грошей треба буде, скільки мені треба грошей для початку, скільки я зароблю. Тому що часто буває, люди приходять до нас в UCU і кажуть, о, дайте мені 10 тисяч, 20 тисяч, а навіщо? О, я хочу почати бізнес, а що ви збираєтесь робити? Ну, ми ще думаємо, хочемо розібратися. Знаєте, не одна фінансова установа під такий бізнес-план нікому не дасть. Якщо людина, ви мусите собі хоча б простенько написати бізнес-план, то не треба мати якийсь, знаєте, дуже складну запис, але ви мусите собі уявити, що ви будете робити, що вам для того потрібно, які спеціалісти треба, чи у вас є ті спеціалісти, в якій галузі, чи є конкуренти. Чи буде взагалі попит, хто ваші клієнти, ну і так далі. Всі ті речі треба продумати перед тим, як почати. Як тільки ви вже собі маєте уявлення, що ви збираєтесь робити, які у вас будуть кроки, вам треба вирішити, в якій формі господарювання ви будете то робити. Ну, існує багато форм господарювання. Ми будемо говорити про три основні, тому що якщо ви починаєте бізнес, то, скоріше за все, ці три форми і вам треба і розглянути. Перше, то є приватний підприємець, по-англійськи sole proprietor, може бути партнерство чи корпорація. Ну, і як ви бачите, може бути обмежене партнерство, чи може кооперативний бізнес бути, чи non-for-profit. Ну, тут рідше зустрічається, але якщо в когось будуть питання, то треба буде окремо. Основні форми, якими практично 90-95% всіх бізнесів, то будуть якраз ті три форми, вони вкладуться. Що таке приватний підприємець? Ну, в Україні то трошки інакше, тому що приватний підприємець, він мусить зареєструватися. Фактично, приватний підприємець – це як тільки ви починаєте щось робити, чи заключили якийсь договір з кимось і отримуєте за то гроші, ви вже стали приватним підприємцем. Вам не треба ніде реєструватися. Сам факт того, що ви почали робити, наприклад, ви побачили, що в когось висока трава, і ви запропонували, давайте я вам ту траву пострижу, і ви мені заплатите $100 за те, що я то зроблю. Все, ви вже почали бізнес. Якщо ви оперуєте під своїм особистим ім'ям, вам взагалі ніяка спеціальна реєстрація бізнесу не потрібна. Якщо ви в рік заробляєте не більше 30 тисяч, ну, фактично закон каже 30 тисяч протягом 12 місяців.
тому що ви можете посередині року почати. Але якщо протягом 12 місяців поспіль ви заробили більше 30 тисяч, тоді треба буде реєструватися з податковою інспекцією. Якщо менше, ви можете реєструватися, можете не реєструватися. Я особисто мав бізнес, я починав як аккаунт, я діяв бухгалтер під своїм власним ім'ям, і я не заробляв більше 30 тисяч. Я взагалі нічого не реєстрував, і в Канаді вам абсолютно не потрібна реєстрація. Якщо ви хочете діяти під яким ім'ям, не яке не є ваше особисте, наприклад, я Влад Карман, Володимир Карман, а я захочу назвати Володимир Бейкері, тоді мені треба то ім'я зареєструвати для того, щоб, ну, по-перше, щоб ті люди, можливо, вже існує такий бізнес, то я не повинен використовувати таке саме ім'я, як вже хтось використовує. Або якщо хтось після мене захоче назвати так само, як і я, то та людина буде знати, що то ім'я вже зареєстровано на мене і не вартує його реєструвати. Тобто приватний підприємець, якщо ви дієте під ім'ям не своїм особистим, то що у вас в паспорті написано чи в документах, то вам треба отримати ту Ontario Master Business License. І та Ontario Business License, ми пізніше будемо говорити, є тільки то, що ви зареєстрували своє ім'я. І ім'я цього бізнесу на своє ім'я. So, приватний підприємець, що добре? Як я вже сказав, нічого не треба для того, щоб почати. Ви можете заключати договір з людьми і починати тобі. Тільки якщо та діяльність не є якась спеціалізована, яка потребує якихось ліцензій. Наприклад, ви захочете розвозити піцу, то вам треба водійське посвідчення, so driver's license. Якщо ви захочете на великому траку працювати, то вам треба той спеціальний лайсенс на, ну і так далі. Тобто є певні діяльності, які потребують спеціальних дозволів чи ліцензій, чи реєстрації. Ну, але якщо загально траву косити, сніг прибирати, щось побудувати таке просте, за дітьми дивитися до 5 дітей, ви можете то почати робити в себе вдома, вам не треба ніякої реєстрації абсолютно. Ви домовляєтесь з людьми, отримуєте дохід, самі вирішуєте, що з тим доходом робити, і приватний підприємець, якщо він щось не те зробив і хтось його засудить, він буде відповідати повністю за борги і зобов'язання свого бізнесу. Тобто, з одного боку, то є досить просте, нічого не треба реєструвати, якщо під своїм ім'ям. Просто почав і працюєш, але, не дай Боже, щось станеться, то я відповідаю, і хату мою можу забрати, і авто забрати. Тобто, якщо то простий бізнес, він не потребує ніякої великої відповідальності, то є найкраща форма почати. Партнерство. Чи партнерство з обмеженою відповідальністю? Це партнерство, то є, коли не один, а вже двоє, чи троє, чи четверо людей. So, якщо ви своїм товаришем прийшли і сказали, ми хочемо покосити траву сусіду, то ви вже створили цією дією, ви вже створили партнерство. В принципі, вам не треба також ніяких документів. Тільки якщо ви не хочете якісь спеціальні, наприклад, в деяких партнерствах ви хочете там 30% прибутку йде партнеру, 70% мені. Тоді то треба описати, то треба створити тоді партнерський договір. Чи щось більш складне. Наприклад, якийсь партнер може в свій бізнес вкласти більше, там авто своє дав, косити траву, машину, а другий просто працює. Тоді ви можете сказати, знаєш, що я в цей наш бізнес вкладаю більше, тому відповідальність, а дохід буде більше, і витрати я так само буду списувати на себе. Також то є просто, недорого, якщо вам тільки треба зареєструвати ім'я, і так само
Як я вже сказав, то досить проста ситуація. І якщо та діяльність не потребує якоїсь спеціальної ліцензії чи акцизів, то ви можете починати і працювати. Бажано отримати, якщо ви в чомусь не впевнені, то вам краще отримати пораду від юриста і вкласти ту угоду про партнерство. Якщо ви не вклали, то не означає, що нічого не існує. Є закон. В тому випадку, якщо виникнуть якісь ситуації в майбутньому, то суддя буде вирішувати згідно з законом, а не з угодою, яку ви можете скласти. Також дуже просто, але знову відповідальність є повністю на партнерах. Якщо ви, не дай Боже, щось ваше партнерство, ваш бізнес зробить не так, і хтось буде судити і потребувати якісь компенсації, то ви відповідаєте всім своїм майном. Притом ваш партнер може то зробити, а ви будете відповідати повністю так само в партнерстві. Тільки якщо то не буде партнерство з обмеженою відповідальністю. Партнерство з обмеженою відповідальністю – то те саме, як і партнерство, тільки в ньому існує один загальний партнер, по крайній мірі, один загальний і один з обмеженою відповідальністю. Наприклад, ви прийшли до сусіда і кажете, дай мені 10 тисяч, я хочу косити траву, але мені треба купити той обладнання якесь. І він каже, окей, давай я тобі дам 10 тисяч, але тоді давай ти мені 30% свого доходу від того, що ти будеш робити, будеш віддавати мені за те, що я вніс гроші, я тобі, якщо я тільки не позичив їх. І то означає, що та людина, яка не приймає участі в бізнесі партнерства, але тільки прийняла участь грошми, той партнер є обмежений, і він відповідає тільки тим внеском, який він вніс. А загальний партнер буде відповідати повністю всім своїм майном за те, що то партнерство зробило. І третя форма, про яку я вже сказав, то є корпорація. Якщо в першому і в другому випадку партнерство і підприємець, sole proprietor and partnership, люди повністю відповідають всім своїм майном, тому що в бізнесі є і є ті люди. Нема бізнесу окремого від тих людей. So, якщо Володимир Карман робить бухгалтерію і я підписав угоду, я Володимир Карман, я і є бізнес, нема нічого іншого, крім мене. Корпорація то є окрема відокремлена юридична людина, які володіють її акціонери. So, вона реєструється окремо, і зареєструвати її можна або провінційно, ну, в провінції Онтаріо, Онтаріо, якщо то Манітоба, Манітоба і так далі, або федерально. Тобто, якщо ви плануєте тільки в своїй місцевості робити свій бізнес, який простенький, але все ж таки вважаєте, що треба зробити корпорацію, відокремити, достатньо зареєструвати провінційно. Якщо ви думаєте, що у вас бізнес, вам треба буде в різних провінціях робити, то, можливо, краще зареєструвати федерально. То, в принципі, можете і так, тут немає ніякого спеціального правила, тільки чи то має якийсь зміст для вас. Корпорація мусить бути зареєстровано, і дуже важливо, тому що якщо, знаєте, підприємець, я знаю, що я відповідаю, я знаю, що я роблю, я знаю, що я відповідаю, тут я можу робити те, що я роблю. Якщо корпорація, вам треба отримати юридичну консультацію від бізнес-юриста під час реєстрації, тому що ви можете не передбачити якісь моменти, нюанси, про які пізніше можуть дуже повернутися до вас недобре. Тому краще отримати консультацію, заплатити там певну суму грошей, але ви будете точно знати, що ви зробили все правильно. Корпорацію керує рада директорів, може бути одна людина. Дуже часто, можливо, той, хто вже має бізнес тут, знає, що іноді вас змушують
створити корпорацію, і та корпорація, ви є власник, ви є і директор, ви є і робітник. Сам п'ю, сам гуляю. І то нормально, але якщо в тому є якийсь сенс. Переваги корпорації в тому, що власник несе обмежену персональну відповідальність. Тому що ми дивилися в бізнес, наприклад, якщо я власник, то і корпорація щось не так зробила, і її судять, вона є окрема особа, яка несе окрему відповідальність. І моє власне майно нічим не торкається, тільки якщо я сам особисто не зробив якусь шкоду, де я особисто там чи кримінально, чи адміністративно буду відповідати. Право власності можна легко передавати. Наприклад, підприємець, sole proprietor, нема що передавати, я є бізнес, я не можу сам себе передавати. Я можу захворіти, і тоді бізнес закінчився. В корпорації можна найняти когось іншого, і якщо людина померла, партнерство закінчилося, тому що партнерство то є ті люди, які складають партнерство. І якщо підприємець помер, то чи захворів, нема підприємця, і воно не існує. А корпорація буде існувати, тому що можна передати ті частки акції комусь іншому, продати. І саме якщо то, що стосується оподаткування, підприємець, тому що це я і є, оподаткування йде на мені як особі. Партнерство так само ділиться, залежачи від часток, і ті доходи і витрати, які партнерство робить, ті люди, партнери, вони декларують на своїх деклараціях податкових. В корпорації то є окрема особа юридична, вона має свою податкову декларацію, вона сама окремо платить податки. Які недоліки? Ну, по-перше, як я вже казав, що якщо то простий бізнес, ви підприємець, то вам ніяких витрат нема. Корпорація має витрати, тобто треба порадитися з юристом, вам будуть потрібні юридичні, бухгалтерські послуги, можливо, ще якісь послуги, то треба буде платити за ті послуги, треба буде складати окрему податкову декларацію, також треба буде платити, реєструвати, подавати звіти. Якщо якісь зміни, ви мусите зареєструвати ті зміни. So, воно потребує якісь утримання, maintenance, як вже кажуть. І я, як вже сказав, що окрема податкова декларація можлива. Якщо все звести докупи, ще раз, sole proprietorship чи підприємець, то одна людина, відповідальність необмежена, і податки я плачу на персональному податковій декларації. Партнери, двоє людей чи більше, відповідальність необмежена до всіх загальних партнерів, і оподаткування йде на їх персональних податкових деклараціях. Корпорація може бути один, там написано два, але насправді може бути і один, і необмежене число, то є окрема юридична особа, і відповідальність обмежена, хоча є подвійне оподаткування. Ну, іноді, в окремих випадках, навпаки, то може бути позитивно, тому що ви розділяєте дохід, персональний дохід нижче, ви платите нижчі податки, корпорація отримує нижчий дохід і платить нижчі податки. Тепер, то, що я казав, що якщо ви підприємець і захотіли робити свій бізнес, назвати його якось інакше, ніж своє персональне ім'я, вам треба буде зареєструвати ім'я, партнерство може зареєструвати ім'я, і корпорація може зареєструвати ім'я, а може ні. Робиться все дуже просто.
В принципі, я не один раз допомагав і сам реєстрував. Зареєструвати ім'я то забирає, ну, 5-10 хвилин. І $60 картку плати онлайн, вам присилають PDF-файл з тої реєстрації, і ви маєте той Ontario Master Business License. Крім того, що якщо ви маєте якихось робітників в себе, не тільки ви ще можете зареєструватися в WSIB, то є Рада з безпеки і страхування на робочому місці, то в випадках, якщо хтось отримає якусь травму на робочому місці чи ще щось, то та організація може платити якусь пенсію по працездатності. Далі, державна реєстрація. Якщо ви реєструєте корпорацію, то вам... Ви можете просто в одному місці то зробити всю реєстрацію. Є така служба BizPal, бачите, є QR-код, можете його просвітити зараз і побачити. То фактично веб-сайт, який допомагає, той веб-сайт спільно створений, і він керується партнерством федерального уряду, провінційних, територіальних і різних муніципальних організацій. So, вони тут дають ту інформацію. І чим тут добрий той сервіс? Тим, що ви заходите і фактично можете, воно вам підкаже, які вам, ви потребуєте документ, чи вам потрібна ліцензія. Ну, в самому простому випадку можете зареєструвати тільки ім'я. Чи ви реєструєте корпорацію, воно вас питає, які ви діяльності робите, і воно скаже, о, вам треба отримати ліцензію, вам треба такий дозвіл, чи не треба дозвіл. So, той сервіс вам допоможе з податковою інспекцією зареєструватися. Все в одному місці, в одному процесі, дуже просто, легко, ви йдете через ті питання, через ті сторінки, які вас запитають, і можете повністю реєстрацію зробити за один раз. Ну, в самому простому. Бувають більш складні випадки, тобі то треба буде допомога професіоналів. Так само багато людей питається і плутається із business number і business identification number. So, business identification number то є і то дев'ятизначний номер, тому люди і плутають, о, яка різниця між BIN і BN. So, BIN то коли ви реєструєтесь, наприклад, в Онтаріо, коли ви реєструєте корпорацію, вони надають вам дев'ятизначний номер, йде 1-2-3-4-5-6-7-8-9, Ontario Corp, or Ontario Inc, і так далі. So, то номер корпорації. А BN number, то є дев'ятизначний ідентифікатор з податковою інспекцією. Тобто через той сервіс, коли перейдете і ви зареєструєте з податковою, то вам так само дадуть дев'ятизначний ідентифікатор. І той номер, фактично, федеральний уряд в особистості Агентства доходів Канади, CRA, Canada Revenue Agency, чи податкова інспекція, вони реєструють на ваше підприємство, чи на ваш бізнес, чи ви є підприємець, чи партнерство, чи корпорація, немає значення, ви той номер отримуєте. А, і якщо ви особа, вам не треба реєструвати окремо, і якщо ви до 30 тисяч, тому що ви дієте під своїм social insurance number. Тепер, той бізнес номер ви зареєструєте, той дев'ятизначний номер і ті суфікси додаткові до того номера будуть залежати від виду податку, який ви будете платити. Наприклад, то, що я вже казав, якщо ваші доходи перевищують 30 тисяч, то вам треба зареєструватися на той податок на додану вартість HST, Harmonized Sales Tax. В деяких провінціях він трохи інакший, але в Онтаріо, наприклад, він є Harmonized Sales Tax. І тоді ваш номер буде в кінці RT 001. So, то коли ви будете платити за таким номером з тим суфіксом RT,
Податкова інспекція знає, що ви платите за HST. Наприклад, якщо ви корпорація і платите податок на прибуток, то буде суфікс RC 001, so, тоді вони знають, що ви платите податок на прибуток. Ну і так далі. На заробітну плату, якщо ви маєте робітників, чи різні діяльності, різні акцизи можуть бути. Як приклад, можете побачити, наприклад, коли ви платите 1.2.4 RP 002, то означає, що ви платите податок на утримання заробітної плати. Чи RT, то податок сплати податку з продажу. Все зрозуміло, легко і вам зрозуміти, і податкова інспекція знає, за що ви платите. Говорячи про податки, в Україні податки в основному то є всі на центральному рівні. В Канаді податки можуть встановлюватися різними рівнями уряду. То може федеральний, провінції чи муніципальні уряди. І то треба знати, що і за що вам треба платити. Податок на особистий дохід платиться як федеральному, так і провінційному. Тобто, якщо ви є підприємець чи партнер, то ви свої доходи на бізнес будете платити з особистого доходу. Воно окремо рахується і в податковій декларації, коли ви будете робити чи з бухгалтером, чи самі, ви, якщо ви заробітна плата, тобто окремо, чи там прості види доходу, а бізнес-дохід на окремий такий відділенні тої податкової декларації. І, як ви вже, напевно, знаєте, воно має такі ступені, чи tier system, як тут кажуть. Податок на дохід корпорації так само є по-різному. В різні провінції мають свій. Так само є ставка федеральна, так і є ставка провінційна. Але є знижки, залежачи від видів корпорації, і бізнес-дохід, який ви маєте. Якщо той дохід не більше певної суми, то ставка є набагато нижча. Якщо вона вже перевищує, тоді платиться вища ставка. Наприклад, то, що я вже казав, що в Онтаріо ми платимо і часті, але якщо побачите, що в різних провінціях може бути різні податки, бачите, в Нунавут тільки 5%, там тільки GST є, провінційного, чи Northern Territories, чи British Columbia має 12%, у нас 13%. В Альберта платить так само GST тільки, в Манітобі 12%. І Саскатун 5,5%. 5 провінцій, 5 федеральні. Тобто, залежачи від різних провінцій, так само будуть різні податки платитися. Якщо, як тільки ви вже зрозуміли, який бізнес, ви зареєструвались чи не реєстрували, а вже почали робити, зареєстрували корпорацію чи інакше почали робити, вам треба відкрити рахунок бізнесовий. Знаєте, деякі люди починають бізнес і вони кажуть, а я буду все на свій персональний рахунок. В принципі, почати то можливо, але проблема в тому, що, як я вже вам сказав, що в податковій декларації то різні відділення на звичайний дохід і на бізнесовий дохід, тому що бізнесовий дохід ви можете зменшувати на свої витрати. І якщо ви будете все мішати докупи на одному банківському рахунку, то вам буде дуже важко довести, які з тих витрат були персональні, які бізнесові. Тому порада ніякому разі відкрити. Якщо ви дієте під своїм ім'ям, все одно відкрити окремий бізнесовий рахунок на своє ім'я. І отримуєте гроші на цей рахунок, і сплачуєте всі витрати з того рахунку, і тоді вам буде легко складати ту декларацію, і не буде ніяких питань з податкової інспекції, якщо вони виникнуть.
Бізнес-банкінг то є повсякденні банківські рахунки, гроші прийшли, заплатили. Торгові послуги. Вам треба, наприклад, картки приймати, ще щось, касове обслуговування. Тут можете бачити, що які ми пропонуємо, наприклад, більшість фінансових установ пропонують дуже схожі послуги, і Українська кредитова спілка пропонує практично все, що тільки можете собі уявити, що вам, можливо, буде потрібно, чи в банкомати, чи вам треба подаватись ті інвойси, щоб ви отримували гроші, чи збирати гроші з кредитових карток, чи перекази робити, переводити гроші, чи в свою зарплату враховувати. Ми можемо запропонувати вам послуги, які забезпечать виконання тих речей. Самий простий рахунок є віртуальний. Практично всі транзакції, які ви робите по рахунку, можете робити чи на комп'ютері, чи через банкомат, через телефон свій, і воно необмежене число можете робити. І кілька транзакцій можете зробити в бранчу, і то все включається в той рахунок. Є базовий, простий базовий рахунок, невеличка помісячна оплата, але ви можете знову всі цифрові, все, що ви робите через комп'ютер, через телефон, через банкомати, все необмежено, воно ви не платите нічого, але відділенні особисто ви можете десь 5 транзакцій мати. Якщо ваш бізнес вже такий складний, що у вас дуже багато транзакцій, ви потребуєте більше транзакцій, щоб включалися в послуги, ми маємо різні рахунки. Наприклад, бачите, UC Advantage має 30 транзакцій в відділенні, 60, 150 чи 300 транзакцій. На будь-який смак можете знайти, але знову, все, що робиться онлайн, все, що робиться в банкоматі, на телефоні, все необмежено, безкоштовно. Все дуже легко, то просто як приклад є наш онлайн-бенкінг, натиснули кнопку, ввели свій пасворд, зайшли сюди, і ви вже маєте всі свої рахунки. При тому ви можете бачити свої персональні рахунки, бізнесові рахунки, всі на одному екрані, дуже легко переводити гроші, робити любі транзакції без проблем. Так само, то, що я казав, на телефоні, ви можете на телефоні переводити гроші, ставити чеки, депозит робити, чеки прямо на свій телефон. Для більшості простих бізнесів фактично воно покриває 99,9% всіх транзакцій, які ви тільки можете уявити. Ми є частиною мережі банкоматів, яка включає близько до 4000 банкоматів по всій країні, то друга найбільша мережа банкоматів в Канаді. Сюди включається практично більшість кредитних credit unions і невеликих банків. Плюс так само воно обслуговується в Америці, бачите, 40 тисяч банкоматів, і інша мережа має 500 тисяч банкоматів, де ви так само можете отримати, поставити депозит, взяти гроші, поміняти свій пароль на картці і так далі. Ту мережу банкоматів дуже легко знайти прямо на телефоні. Телефон знає, де ви знаходитесь. Ви кажете, вибирайте, покажи мені банкомат, і воно тобі видає всі банкомати навколо вас. Можете натиснути і отримати більш детальну інформацію, чи він працює 24 години, якими мовами відповідає, чи він приймає депозити і так далі. Для бізнесів ми так само пропонуємо бізнесові кредитні картки, так само
ви хочете мати свою персональну кредитну картку, хочете мати бізнесову кредитну картку, вони так само на будь-який смак, чи то я має багато функцій картка Platinum і надає багато переваг, чи безоплатна картка, ви не хочете ні за що платити, чи якщо ви думаєте, що можете мати баланс, використовувати її як лінію кредиту, то low rate credit card найкраще. Якщо ви ваш бізнес продає щось і ви можете приймати гроші, то ми так само пропонуємо ті торгові послуги чи merchant services. Є прості такі засоби, які ви можете мати з собою, носити, приходити до клієнта, і клієнта, у мене тільки кредитна картка, чи у мене тільки дебетна картка, вони зможуть вам заплатити з будь-якого місця. Чи якщо у вас більш складний бізнес, ви хочете мати там ваші товари, інвентарі мати, чи вибивати чеки, ми пропонуємо на будь-який смак і можливості. Якщо ви хочете продавати товари через інтернет, так само ми пропонуємо ті послуги, і воно буде приймати любі картки, які тільки існують, щоб ви могли продати найбільшому числу людей. Як я вже казав, що ми представляємо з Михайлом найбільшу фінансову установу Канади, яка була заснована канадцями українського походження. Нам 80 років в цьому році, ми десь 1,3 мільярда доларів в тому році досягли і маємо більше 29 тисяч власників, які наші клієнти і власники одночасово. І саме головне, що українські установи, ми підтримуємо нашу українську громаду, так само ми підтримуємо Ukrainian Canada Congress і інші українські організації, школи, фестивалі, різні події, які є, що дуже важливо. Так само ми дуже допомагаємо Україні. Як бачите, більше мільйона доларів ми в 2023 році виділили на різних допомоги для України і для тих людей, які приїхали в Канаду. Так само ми самі перші в Канаді в березні 2022 року започали ту спеціальну програму, яка підтримує новоприбулих українців, де ми надали безкоштовні рахунки на 3 роки. Як бачите, вже більше 5 тисяч таких рахунків ми відкрили. Надали подарунок до 600 тисяч доларів на членські взнески, більше 1200 кредитних карток вже видали, і які мають ліміт більше ніж мільйон. Ми видаємо кредити, більшість банків і кредитних спілок не дають ніяких кредитів новоприбулих, бо вони бояться. Ми даємо більше 100 на авто, на початок бізнесу, на імміграцію деколи люди, на здоров'я, на навчання. Так що то стараємося підтримувати нашу громаду і розуміємо, що ті люди, які приїхали, потребують тої допомоги. І так само ми пропонуємо і для початку бізнесу і інформацію, і так само фінансову підтримку для вас. Дякую і сподіваюся, що ви маєте якісь запитання до нас і до Михайла, і ми з радістю відповімо на них. Дякую. Дякую, пане Володимир, і дуже дякуємо вам за вашу підготовку до цієї серії і за вашу підтримку Конгресу Українців Канади. Я знаю, що було декотрі питання під час презентації, що вже відповіли. Я бачу двоє. Одне питання, чи потрібно питати дозвіл у сусідів на відкриття бізнесу вдома? Питання від провінції Манітоби. Михайло, може? Майкл? Залежить, який твій бізнес є, але є такі municipal bylaws, що може бути, що я потрібний лайсенс чи якась реєстрація. Не провінційна, але в місті. Окей. Okay. Yeah.
Знову, то залежить від діяльності, яку ви робите. Так я казав, ну, мені тобі, я думаю, що приблизно так само іноді садочки відкривають, там одну-двоє дітей, то не треба ніякої, чи ви бухгалтери, ви маєте, просто використовувати кімнату як свій офіс, інтернет, телефон, і ви ніякого не робите ніяких проблем для суспільства. В такому випадку то ваш дім, і вам нічого не потрібно. А якщо ви будете працювати з якимись шкідливими речовинами, чи там буде шум якийсь особливий, чи там трактори будуть їздити, то напевно треба звернутися до місцевої уряду і запитати. І запитати юриста там, де ви знаходитесь. Окей, добре, дякую. Ще одне питання про credit card fees. So, кошти до... Я знаю, що є різні типи картки. Я не знаю, пане Володимире, чи можете сказати зараз загально, чи є лінк якийсь, де люди можуть подивитися це? Можете зайти на наш веб-сайт. В принципі, багато інформації. Існує дуже багато різних типів кредитних карток. Частина кредитних карток не має ніяких фі. Так само, як я вам показував, ми пропонуємо три типи бізнесових кредитних карток. Один з них не має ніякої оплати річної. Якщо оплата, йде мова про оплату, то мова йде про річну оплату. So, наприклад, в мене є платинум картка, що така сама має багато переваг. Я плачу $120 на рік, але за ці $120 на рік я отримую 2% назад в points. 2% то я фактично я витрачаю долар, 2 центи за то маю. Плюс воно мені дає страхівку додаткову, воно мені дає гарантію. В мене був випадок, я купив комп'ютер, і воно подвоює мою гарантію на той комп'ютер, чи на телевізор, чи на телефон, то залежить. І мій комп'ютер пройшов рік, вже закінчилась гарантія від виробника, і ламається екран, відламується той connection. Все, той мені вже не покриває, але MasterCard мені покрив ремонт. Фактично вони мені замінили той лептоп на новий. І то воно мені покрило, тому що я купив той лептоп не на ту картку, а вона мала такі. Тобто то мені коштувало більше $1000 би коштувало, якщо б я не мав ту картку. Плюс ті поінт, що я заробляю, я десь на рік заробляю $700-800 в поінт. Плачу 120 і самі рахуєте $600-700 я маю плюс. Так що є багато різні варіанти. Так. Є картки, які дають якісь переваги, коли подорожуєте. Є картки, які дають низькі відсотки. Тобто, так я казав, ви можете її використовувати як line of credit. Ми маємо персональну картку, вона має 12,99%. То є дуже близько до відсотків по лінії кредиту. Так okay. що її вигідно мати той, хто особливо, хто не кваліфікується на лінію кредиту, має кредитну картку і використовує для цього. Добре. Тому ви самі вирішуєте, що вам вигідно, чи воно вам вартує брати картку, яка має оплати, але завжди є картки, які не мають ніякої оплати. Добре, є багато тут запитань, то переглянемо. Питання, якщо купити машину для бізнесу в кредит, чи можна буде платежі за цим кредитовим списком у витрати? Ще раз, якщо купити машину для бізнесу в кредит, чи можна буде платежі за цим кредитом списувати у витрати? Yes, відсотки списуються. Насправді, якщо ви знаєте бухгалтерію, коли ви купуєте машину чи щось таке дуже вартовне, таке
капітальні витрати. Ви списуєте то частками через якийсь час. Наприклад, авто ви можете списати за 3-5 років, а відсотки ви списуєте відразу. Тому за тою позикою, що ви маєте, ви списуєте вартість того авто, плюс відсотки, які ви платите по тому авті, так само вони вважаються бізнесовими витратами. Так що загальна відповідь є. То не є просте, воно розкладається на дві частини. Ремонт то є витрати прямі, відсотки є прямі витрати, а вартість самого авто, яка вкладена в платіж, воно амортизується, якщо знаєте, що такий термін, амортизується через якийсь час. Якісь речі амортизуються протягом 2-3 років, якісь речі 5 років, якісь речі 10 років. Але я загальна відповідь так. Окей. Тут є дуже специфічні питання, одна про різні типи бізнесу, просто сувенірний бутик чи про продаж квітів. Якщо люди мають пропозицію чи ідею, пане Володимире, як вони мають до вас зайти, як починати таку дискусію специфічно про їхню ідею? Ну, як я почав цю презентацію, я перше вам треба зрозуміти, що ви збираєтесь, записати то, які ви очікуєте витрати на те, щоб почати той бізнес, скільки ви будете заробляти, щоб включити всі витрати, вам треба зарентувати приміщення, купити матеріали, купити якесь обладнання і так далі, і так далі. А потім, скільки ви будете заробляти. Тому що я так само був випадок, прийшов, він каже, о, я хочу бізнес, дуже гарний, там, окей, скільки ти будеш заробляти? Я буду заробляти 30 тисяч на рік. Окей, а скільки будуть витрати? 50 тисяч на рік. Окей, от вам відповідь, so, чи такий бізнес можна взагалі мати? Ні, бізнес мусить заробляти гроші. І коли ви берете позику, люба фінансова установа хоче знати, що у вас будуть чистий дохід, достатній для того, щоб заплатити ті платежі по позиці, яку ви берете. Тому такий розрахунок, який чимось підтверджений, мусить бути. Ну, саме просте, коли вже існуючий бізнес, тоді можна взяти, подивитися рік-два тому, які у вас фінансові були витрати і доходи, і точно знати. Якщо то новий бізнес, тоді то дуже великий ризик. Але знову, бізнес-план простий чи складний, залежить від бізнесу, але ви мусите точно знати. Якщо вам треба небагато, наприклад, ми маємо спеціальну програму для новоприбулих, 5, 10, 15 тисяч може бути. Там ми можемо просто дати, повірити вам, якщо ви мали той досвід в Україні чи в Європі. Ну, там багато речей ми переглядаємо і говоримо, але ту позичку можна буде отримати. Але вам треба звернутися до спеціаліста безпосередньо, дати свої конкретні ситуацію, і ми тоді зможемо дати вже конкретну відповідь на ту ситуацію. Окей. Ще два запитання, пане Володимире, чи ви бачите там? Тут є, чи можна побачити програму кредитування бізнесу вашої організації? Не зовсім розумію, що таке програма кредитування. Ми даємо кредити на під кожну конкретну ситуацію. То і є наша програма. Okay. І тут є пан Михайло відповідає на це останнє питання про пропозицію онлайн бізнесу і Travis, so Michaela, you're responding to that one. Sure. So the question is, if I want to sell on third-party platforms and I expect to make $30,000 Canadian a year, is it important to open a business account or can I open a private account for my business needs? And the answer is that a business account is generally best, and in most cases, it is always a good idea to separate business funds from personal funds. Right.
Okay, so you got that one. And then Відсоток за кредитами. Так. That was... Відсоток знову залежить, знаєте, ціна кредиту залежить від ризику того кредиту. То воно може бути від 9, ну, тепер відсотки досить високі, скоріше за все буде десь від 9 до 15, залежачи від ситуації. Добре. Окей, з тим ми завершили всі запитання, що були. Ми дуже дякуємо вам, Михайло і Володимир, за досвід, за інформацію, і кажемо всім, що мають специфічні питання чи пропозиції, щоб зайти до вас і поговорити, переговорити можливості. Це завершує наш вебінар на вечір, нашу серію. So, дуже дякуємо всім. А ми будемо мати це на нашому YouTube каналі завтра, якщо ви хочете ще раз послухати, побачити, і можна також до пана Володимира і до пана Михайла прямо через кредитову спілку бути в контакті. Добре, то на добраніч, до побачення. Добраніч. Добраніч, до побачення всім. Дякую.